Добрий вечір. Запрошую вас від абажур. Ми з вами у прямому ефірі. Рідна моя Україна, що я на світі для тебе? Квітка у терпкім полині, пташка у синьому небі. Знаєте, ці строки я пам'ятаю ще, мабуть, зі школи. Сьогодні ми будемо говорити про жертовність і любов до України. Хоча мені здається, що говорити про жертовність і любов звучить якось дивно. Тому що однозначно, що за людину говорять її вчинки, говорять її дії, набагато красномовніші за будь-які слова. Сьогодні у мене у студії людина, яка має такі нагороди, як патріот України і медаль за жертовність і любов до України. Це не боєць АТО, це не військовий, це волонтер, громадський діяч, це художній керівник поліцейського оркестру і також соліст обласної Хмельницької філармонії Віктор Шайда. І ми з ним сьогодні будемо вести розмову. Добрий вечір. Добрий вечір. Світ червоним набігає зі сколу чорні мрії голуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Дівчата, єднаймося часніше знову нас. Праці не віймося, борнів не лякаймося, бо це останній шанс. Знов все бачі сини, все шахтари війни, крові прагнуть вони. Але станемо ми і зупинимо. Я дуже рада бачити тебе. Давно не бачила, чесно. Ні, ну таку бачила, звичайно, в сюжетах якихось, так? Насправді, це в нас взаємно. Це точно. Хоча, ну, ми достатньо такі давні з тобою знайомі. Знаєш, я так от пригадую, ну, я не знаю, років 20 назад, може, навіть і 25, та? Коли ми вперше там бачилися на якихось заходах, репертуар у тебе був інший. І ти був інший, мені здається. Та? Пройшов час, і зараз дуже багато можна побачити от, і почути у твоєму репертуарі, багато патріотичних пісень. І знаєш, що от мені подобається? Що ти з глядачами своїми, ти не просто їм там демонструєш діапазон свого голосу, та? А ти з ними розмовляєш як от така національно свідома особистість. Я не помиляюсь. Я насправді не знаю, звідки то воно все взялося. І патріотичного репертуару в мене вистачало завжди. Але тут з часом, напевно, що людина якось дорослішає. А тут, коли дивишся зранку на свої скроні і бачиш там, що щоранку все більше і більше сивого волосся, то розумієш, що воно не сиве може. Волосся? Що ну, це є, таке? Трохи є. Воно не може нікуди дітися, просто от накипає і все. От вчора був великий концерт з нагоди Дня Незалежності і Дня Українського Прапора у філармонії. Угу. Я був ведучим і співав декілька пісень разом з симфонічним оркестром. І щось мені так от впало на думку, що таки от ця любов до української поезії і, власне, сама ця українська поезія, українське поетичне слово і музика, воно занесено, очевидно, в генетичний код нашої нації. Це однозначно. Хтось з великих класиків сказав, що української пісні, народної української пісні, вистачить, щоб забезпечити цією творчістю десятки народів. Настільки продуктивний, настільки багатий наш репертуар і наш народ. От, тому, звичайно, що це все безслідно не проходить. І артист є всього лише віддзеркаленням Знаєш, ситуації. Знаєш, є просто артисти, які виконують, гарно виконують, а ти дійсно от ведеш якусь певну розмову і тим самим висловлюєш свою якусь позицію. І от зараз ми вже почали трошечки дивитися кадри з Дня Прапора. От, я зараз попрошу режисера, щоб все ж таки ці кадри запустилися знову. І на святкуванні Дня Прапора там було... Цьогорічно? Так, цьогорічно буквально. Що одразу кинулося в око, що ти виконуєш пісню і виконуєш її у поліцейській формі. Ну, дійсно, я був в поліцейському однострої, так як є керівником оркестру і солістом, залишаюся, співаю. Тому, ну так. Та? А ти вперше вдягнув форму так чи ні? Буквально от кілька днів тому. Та? Кілька днів тому ми отримали форму і, звичайно, що... Як і нам це подобається. Відчув. Я відчуваю себе дуже комфортно в поліцейській формі. Я скажу навіть більше,
я відчуваю себе дуже комфортно. А вчора на Майдані Незалежності ми не могли відбитися від людей. З нами всі фотографувалися, всі. Це про що свідчить? Насправді, ну так, ми зараз жартуємо. Насправді це свідчить про просто неймовірну довіру українців до національної поліції. Це є дуже добре. Ми бачимо, просто в нас на очах відбувається зараз народження, справді народження народу. До ось Революції Гідності, якщо казати відверто, в нас було просто так, населення України. Тепер в нас зародження, народження народу, розумієш? І всі ці події, які зараз так, таким відлунням йдуть в наших серцях, АТО, яке насправді є, всі ж ми знаємо, так, давайте будемо відверто говорити, війна, українсько-російська війна, за підтримки сепаратистів, колабораціоністів українських. Йдеться війна, і весь цей героїзм, всі ці вчинки наших бійців, так, а особливо добровольців, якщо вже казати, бо це люди, які відклали всі свої приватні інтереси, взяли до рук зброю, захищають не тільки свої сім'ї, але і от нас. Я на початку нашої розмови презентувала те, що ти от володар таких нагород. Я знаю про те, що ти не хотів їх брати у студію. Одразу кажу глядачам, це я наполягла, і я хочу сама їх побачити, і я хочу, щоб ви їх побачили. Зараз ми з Віктором, покажи, будь ласка. Ну так, я не за нагороди то все роблю, звичайно, ось, але ну, мамі буде приємно. От я, до речі, запитання, от зараз поки я буду показувати, я хотіла поставити запитання тобі такого плану. От для кого це, але ти одразу спочатку прокоментуєш, це Філарет тобі, та, вручив патріарх Філарет. Так, це от якраз української там медаль, церкви, про яку ми говорили, що за жертовність і любов до України, так? Угу. Це медаль отримують волонтери і військовослужбовці. Так, і наступна медаль, мені здається, що це не є нагорода державна. Це не державна нагорода, це нагорода відомча. Так, відомча нагорода національної поліції, а вірніше навіть асоціації ветеранів правоохоронних органів. Патріот України. Патріот України. Угу. Так, також волонтерам і бійцям. Ну, власне, приємно, я тебе вітаю, тим більше, дякую, що це от буквально нещодавно та відбулося. А запитання моє буде таке, от кому найдорожчі оці нагороди? Твоїм синам, їх у тебе двоє, твоїм батькам чи тобі особисто? Тримай. Я буду кривити душою, якщо скажу, що мені це не цінно. Звичайно, що коли ти щось робиш, а тобі, тебе відзначають за це, а особливо як артисти. Для артиста дуже важливе визнання. Не важливі там якісь гроші, там якісь матеріальні цінності, важливе визнання. Артист хоче аплодисментів, хоче щось робити, бачити результат своєї роботи і бачити, що ще хтось бачить цей результат. Ось, тому, звичайно, мені надзвичайно приємно, коли ось так відбувається. От. А ну, як сини? Дружині приємно. Мати? Ну, сини, скажімо так, в них своя сфера інтересів, вони займаються науками, музикою. Але все одно вони, напевно, якось рівняються на тебе, чи ні? Вони дуже філософськи до цього ставляться і з пересторогою, звичайно, тому що коли батько їде на війну, хай навіть в якості волонтера, то веселого в цьому мало. Але ми дуже часто на цю тему розмовляємо. Я кажу, насправді, у нас там ризики мінімальні, але давайте будемо зважати на те, що якщо всі будуть сидіти вдома на дивані, дивитися телевізор, ну хто ж тоді буде відновлювати державу, да? Хто ж буде тоді боротися, воювати. Ти абсолютно правий. До речі, я хочу зараз і звернутися до наших глядачів. Ви бачите, що ми працюємо у прямому ефірі, ви можете поспілкуватися із Віктором, йому поставити свої запитання, можливо, якісь побажання. Ми чекаємо на ваші дзвінки, телефони ви будете бачити на екрані. У тебе є така мистецька волонтерська організація, мистецька сотня Гайдамаки, так? Так, мистецька сотня Гайдамаки, там є люди різних, скажімо, професій різних, якихось захоплень, але мета одна, єдина, хай як це не голосно звучить, але це є чиста правда, розбудова демократичної справжньої держави, допомога нашим військовослужбовцям, не лише військовослужбовцям, усім, хто потребує такої допомоги, волонтерської допомоги. Насправді волонтерство у всьому світі – це тренд номер один. От є волонтерство і екологія. А ти якось вивчав цей рух певний? Ну, я просто взагалі цікавлюся багато чим, тому я просто знаю, так, що от у всьому світі є дві позиції – це екологія і волонтерство. Все. Там просто люди на Заході, так, якщо ми будемо казати про Європу, про Старий світ, волонтерство де потрібне?
там, де можливо, держава може трохи чогось не доробляє. Наприклад, Боже мій, в нас таких питань дуже багато, але давай все ж таки повернемося ми до твого волонтерського руху. От коли ви, коли вперше ви відчули, що дійсно ваші пісні потрібні тим хлопцям там, в зоні АТО, я не кажу вже про інші допомоги фінансові, там і речі, які все. От що пісні їм ці потрібні? Я скажу так. Вперше я реально відчув, що я з цим далі не зможу жити, я змушений буду працювати в цьому напрямку. Коли ми вперше побували у шпиталі в Рівному, я бачив людей з важкими пораненнями, і людей, які вийшли з-під Іловайська, а 30-40 чоловік з його групи не вийшло звідти. Він один вийшов, їх двоє. От пам'ятаю одного бійця з батальйону «Київ». І коли дивишся в очі цим людям, то розумієш, що ти не зійдеш з цієї стежки, з цього шляху і будеш допомагати. Бо спочатку ми займалися в військових частинах, на литовищах, на полігонах, у госпіталях, а вже згодом поїхали в АТО, і там вже більше 20 місій було. Ми можемо зараз побачити по ходу розмови та фотографії, якщо... Це з Рівненського полігону. Можеш і прокоментувати. От цей момент, коли ми там були, там проходили вишкіл 4,5 тисячі бійців, переважно все добровольці. Ось тому, а вже коли приїхали в АТО, відкрилися інші напрямки волонтерської діяльності. Виявляється, ви були прямо на передовій чи були, десь наближені? Так, і на передовій були, звичайно. І коли побачили, що крім військових потребують допомоги місцеві мешканці, а особливо діти. От ми були, я пам'ятаю, в Щасті Луганської області, прямо 200 метрів від переднього краю. І там школа-інтернат для дітей з неактивною формою туберкульозу. 96 дітей там виховуються і лікуються. І переважно це все діти, які або покинуті батьками, десь підібрали того на залізничному вокзалі, того десь там ще, або батьки-наркомани, або тобто неблагополучні сім'ї. І от розмовляємо з їхніми вчителями, і ті кажуть, а нас тут 7 місяців крили градами, а ці ж діти нікому, крім нас, не потрібні. От ми сидимо в підвалі, там обідаємо, снідаємо. А чому їх не евакуювали кудись? А я не знаю, чому так. От так. І вони собі живуть в українському місті з романтичною назвою «Щастя», на самісінькому передньому краю нашого фронту українсько-російського. Це 16 кілометрів від Луганська. І нікому, в принципі, не потрібні. Приїжджають люди, волонтери, привезуть щось. Дивись, ти спілкуєшся з хлопцями, і я при нагоді, якщо зустрічаюся у студії з тими музикантами чи просто людьми, які їздять туди в зону АТО, я, звичайно, запитую про те, коли закінчиться війна. Як часто я чую це запитання, коли закінчиться війна, навіть пісня така є. Не знаю, коли вона закінчиться. Ця війна, мені здається, триває взагалі. От я люблю історію, вона триває 400 років, 500, може навіть. Напевно, що 400. Тому що, коли Петро Конашевич Сагайдачний підняв козаків і пішов на Москву, і знищив все, і аж якби не тиха зрада польського війська Владислава, майбутнього короля, то, можливо, і не було би зараз таких питань. Просто треба було добити, дотиснути гадів і все. А ти знаєш, я знаю про те, що у тебе, принаймні, були і, напевно, є родичі, в Росії. У мене рідна сестра моя молодша живе там, в Москві. І я спілкувалася якось з Віктором Пашником, бандуристом, він дуже часто раніше їздив туди теж на виступи, і він мені казав, що, Наталь, ти знаєш, що оця така, такий негативний імідж України, він не зараз з'явився, він складався вже роками, якщо не десятиліттям. Коли ти їздив туди до них, ти бачив це? Оце такі, які, знаєш, в засобах масової інформації російської вже тоді якась підготовка фундаменту до такого ривка? Я не скажу, що там щось було в ті часи, коли я там був кілька разів. Я насправді не так часто там був в Росії, але через інтернет ми бачили, як нагніталася вся ця обстановка, як нас звинувачували у всіх гріхах, і вбивстві Кеннеді, і у всьому іншому. Зрозуміло, що маніпулюють просто свідомістю, та й все. Про це вже сказано, переказано. А чи розумієш ти зараз їх? Чи розуміють вони тебе? Чи у вас завжди, я маю на увазі про сестру, чи у вас завжди було взаєморозуміння якесь певне? Були моменти, коли я вже сумнівався в тому, що в нас повне взаєморозуміння. Очевидно, що та машина пропагандистська, яка там, Кисельовщина оця, вона має вплив дуже серйозний. Тому навіть в цьому контексті
надзвичайно важливо, що тобто на сході вірить, України що в нас бандери, що в нас їдять дідей. Ні, вона в це не вірить, звичайно. Ну, це... Але я вірю, що там є такі, хто вірить. Зазомбовані люди страшенно. Тому я кажу, на сході України повинно бути українське радіо, та його ніде немає, українського радіо. Озирніться, включіть чи там зайдіть в маршрутку. Вчора День Незалежності України. Я думаю, проїдуся, але я маршруткою заходжу. Ну, перше, що дуже класно, це те, що із всього салону лише двоє були в такому звичайному, якби цивільному вбранні. Всі інші вишиванки. Ну, вже бачиш прогрес. І по радіо. Свадібні цвіти. Тарарарарара. Біч, вже немає. Дуже серйозно. Тож, дуже серйозна проблема. Ми йдемо вперед, над нами сонце сяє. І рідні нам вклоняються жита. І гордість груди розпирає. За волю, смерть нам не страшна. От з такими піснями йшли до бою українські патріоти. І такі пісні мали звучати хоча б на День Незалежності. Так. Да? Але в нас співають Ірина Алєгрова. Так, і не тільки. Так званий шансон. Так? Так, ну, так. Так, я не знаю, що це за радіо, я взагалі радіо не слухаю. Ми колись теж цю тему піднімали, і теж глядачі з нами спілкувалися на цю тему, власне. Знаєш, я хочу повернутися до чого. Можливо, і не варто було би, бо в принципі минуле, та Слов'янський базар, 2000 рік, ти отримав, ти отримав тоді другу премію. І тоді Кобзон казав про тебе такі добрі слова, і пам'ятаємо, що навіть тоді програму робили, та, і давали ці слова, і пишалися тим, що він говорить про нашого земляка. Такі слова, і там було однозначно зрозуміло, що це не друга премія, що там перша. Він кликав мене в Москву, і я би зараз був би москалем. От бачиш? Але я хочу от в такому напрямку з тобою переговорити. Як ти зараз от ставишся до нього, як от до тої людини, яка була флагманом, по суті, і для тебе була якимось таким певним? Я ніяк до нього не ставлюся, і до всіх інших, хто вважає нас якимись там меншовартісними, якимись там другорядними, я не знаю, там хохлами і так далі. Цих людей для мене не існує просто. Все. Як не існує Росії, це не... Я чекаю того часу, сподіваюся, що дасть мені Господь дожити до того моменту, коли вся ця імперія розвалиться на там всі маленькі землі, там, з яких вона власне і складається. Бо це все штучне таке державне об'єднання, і яке не має абсолютно ні права, ні логіки на існування, нічого. Весь світ страждає через цю країну. І ще, я думаю, і ще довго буде страждати. Не знаю скільки, але. Ти займаєшся благодійництвом, трошечки ти вже розповів, та що от останнім часом було зроблено, і хто і зараз потребує допомоги? Ти можеш і до наших глядачів звернутися. Я думаю, вони підключаться. Обов'язково потрібно звернутися. Всі люди повинні розуміти, якою важливою є ось ця робота волонтерська. Бодай, навіть якщо ми кажемо про гроші, навіть там 10 гривень, це ж нічого не вирішить, це навіть не кишенькові гроші. Часом ми витрачаємо там за день в десятки разів більше, так? А цих 10 гривень, 10 до 10, і тисячі людей збирають мільйони. От так воно і робиться. Ну так. Раніше, яка була гарна українська традиція толока, так, чи толока, казали. Немає в людини грошей, немає всім нічого. Всім селом збиралися. Все село зібралося, через 2 дні хата є. Всі щасливі, всі п'яні, всі ситі, і хата в людей є. Все. Бачиш, от такими треба бути людьми. Так, такими треба бути людьми, тоді в нас все буде. А якщо ми сидимо і чекаємо, а хто це нам ставить шибку в під'їзді, а хто це нам зробить ганочок, а хто нам вкрутить лампочку? Да ніхто, люди добрі, ніхто цього не зробить. Відмовляється від тих жеків, самі робіть все. На запитання про останні проекти і про роботу. Так. На жаль, вже десь з півроку, як я так від таких дуже активних волонтерської роботи відійшов, тому що робота в поліції відбирає дуже багато часу. Займаюся оркестром. Раніше, як просто соліст, то менше. Ну, ти ж 16 років, мені здається, так, та, десь протягом. 15 років був солістом, а тепер змушений керувати. І, прям змушений. Ну, змушений, тому що, да, сказали, треба. Але ж у тебе диригентська освіта, мені здається, так чи ні? Ну, я за освітою, за першою освітою музичною, керівник самодіяльного духового оркестру. Ось. А є ще друга менеджерська освіта вище, то. Ніби воно сходиться так. От колеги по роботі довірили, кажуть, давай, друже, бери і працюй. Ну, ти ж майже рік вже, так? Так. Ну, продовжуємо про благодійність. Так, то робота відбирає багато зусиль, багато часу. І мої друзі, мої побратими по мистецькій сотні Гайдамаки, привіт вам, друзі, дякую, що ви зі мною, а я з вами.
От, вони продовжують цим займатися. Я допомагаю вже більш в такому плані. Десь там щось зібрати, якусь допомогу, там домовитися за щось. Ось наш великий і надзвичайно потужний спільний проєкт по рятунку Артема Харченка, нашого юного волонтера Старокостянтинова. Ми все разом робили, зібрали просто колосальну суму грошей, там близько 350 тисяч гривень. Вся Україна збирала, познайомилися з просто масою надзвичайно цікавих і дієвих таких патріотичних людей. От, і малому допомогли. Ти разом з оркестром ще й раніше поїздив трошечки Європою, так? Десь були ви однозначно з концертом. От 6 вересня поїдемо до Франції знову. Так? Ну, однозначно успіхів там. В якій країні ти би хотів, щоб жили твої діти? Вже, на щастя чи на жаль, від мене це вже не залежить. Я маю невеликого гріха такого перед сім'єю. От я собі чогось раніше вбив в голову, що от мої діти мають вчитися десь в Європі, в найкращих вузах, і я собі розумію, що якщо вони там вивчаться, ну, скоріш за все, вони там і залишаться. Не дуже того хотілося, але хотілося отримати освіту саме в Європі, тому що більше можливостей. Знаєте, як кажуть, що хоче дитина стати в Україні там якимось мікробіологом, а стане все одно продавцем на базарі. А в Франції дитина хоче стати мікробіологом, стає, так? От в такому там чи якимось дослідником глибин океанічних. Mm-hmm. От у мене діти цікаві і цікавляться такими якимись серйозними науками. І якось так я їх готував, що будете вчитися за кордоном. Математику, так. Старший захоплюється математикою, і хімія, і біологія. І от я йому кажу, буду вчитися за кордоном. Ну, нічого він мені не відповідав. І тут вже подорослішали. Зараз вони буквально на 3 сантиметри нижче за мене. І він мені каже... Це скільки є? 16? 14. 16 майже і 14. Угу. Ось. І каже, ні, я вчитися буду в Україні, жити я буду в Україні. Я кажу, ну, а як так? Він каже, ти уявляєш, що всі поїдуть за кордон. Хто в Польщу, там мають карти поляка, хто до Франції, хто в Німеччину. А хто ж буде жити в Україні? Хто ж буде будувати цю країну? Вона ж зникне, якщо кілька поколінь вийде. Просто перетвориться на міф, так? Ось, і дуже приємно, коли молоде покоління починає думати. Бачиш, вони мають діяти, у тебе, так. Ти їх, мабуть, так виховував, що вони мають у тебе свою позицію, і основа все ж таки їхня думка для тебе. Ми з дружиною спеціально так виховуємо дітей, щоб їхня думка, ну, якщо була невизначальною, то була дуже важливою. І це моя якби тверда така позиція. Особливо хлопчиків треба виховувати, щоб вони були лідерами, вони вміли повести насамперед свою родину вперед, захистити свою сім'ю. Ну і зрештою всіх людей, які оточують навколо, мають надихати інших вести вперед. Від, я зараз перепитаю наших режисерів. У нас є пісня, ми готували, є матеріал, чи ми не зможемо показати, чи ні? Немає, на жаль. Я наостанок, звичайно, хотіла тебе, можливо, з цього і варто було почати, привітати з вчорашнім Днем Незалежності України. Та? І у тебе однозначно є слова для наших глядачів. Навзаєм. Я вітаю також. Вітаю і тебе, і вітаю усіх, і родину, і всіх глядачів наших з Днем Незалежності. Насправді, День Незалежності – це не просто якась собі абстрактна сентенція, якась абстрактна така фраза. День Незалежності – це надзвичайно потужна складова розвитку і особистості, і розвитку взагалі нашої,
нашої країни. Більшість з нас, от більшість глядачів, так, до кого я зараз звертаюся, більшість з нас, ми є навіть не глядачами, так, не свідками от тих подій, ми є учасниками тих подій. Революція на граніті, 90-91 рік, так, який ти був, студентські ці страйки, ці, весь цей перший неймовірний цей дух, цей запал, ця енергетика просто неймовірна, народний рух, все, потім помарчева революція і так далі. І от ми маємо це все зберегти, цю енергетику, цей дух, тільки так. Вітя, дякую тобі за запрошення і за таке дійсно, знаєш, якусь вечірню розмову, не дивлячись на те, що теми піднімалися однозначно дуже і болючі, і такі важливі. Дякую тобі. Дякую вам. Да. Дякую. Дякую нашим глядачам. Звичайно, черговий раз бажаю миру, всім здоров'я. На наступному тижні ви зустрінетеся у цій студії, починаючи з вівторка у цій же порі, з Тетяною Колісніченко. Ну, а я з вами побачуся за тиждень. Всього вам найкраще, до побачення. Я не знаю, чесно кажучи, тому що в мене